Копеек по 40, наверное. Тут пиздец його. Все. Ну це так і живемо. Так, ну що Так, ще? продовжуємо наш чернігівський, поліський, мисливський блог. Походу, виробникам металу в Україні може бути Загрожує криза. Криза. Потому как у нас ЗСУ учинило кризис перепроизводства металла и брухту. БМП не успели продать, появилась нова тема. Та ще не продали, ще ж БМП треба продати. Бля, ще БМП не продано, а вже є якась йобань, це, мабуть, МТЛБ, або якось так воно називається. Це теж із самої сильної армії в мірі. Елітка. Просто елітна техніка. От, це, походу, у них антенна. Гуслянки. Так, що тут у них ще є? Може яке добро, наверное, якісь, блядь, снаряга елітна, бля. Йопти, це, блядь, це, сука, точно спецназери на такому їздять у них. Бля, ну вообще неубиваема техніка, реально. Да, техніка не убиваємо. А що ж тут у них є? Продать, наверное, цельно її не получится, тільки, блин, Ні, тільки по запчастям. тільки по запчастям. Тільки по запчастям, да. Ох ти, йопти, Ну що, ну 2 точки вже об'їхали, немає, ніхто не бере. На третю женем, да? Женем на третю точку. Женем на третю. Якщо на третій А не ну візьмемо... позвони, по чому, бля, приймаєте, а тому що це Хто щось. його знає, по чому приймається, вже я не знаю. Так, бля. Так, а що там? Ёпты, глянь, блядь, спарений пулемет. Ніхуя Ого. себе, блядь. Акуратно, блядь, аж шмальне. Це якась, сука, зброя хуйо, блядь. Це, Високо... мабуть, ні, це, мабуть, путінські ракети. Як вони називаються? Гіперзвукові ракети. Ні, це якийсь високоточний спарений пулемет. Нетовское оружие. Да, аналогів яких немає у світі. Це, блядь, такого... Ох ти йо! Що там, комп'ютер якийсь є всередині? Може, хоч комп'ютер змонтуємо? Та ні, немає. Я думаю, може магнітофон є. Та ні, ви все врете, не може бути. Як? А магнітоли нема? Ні, магнітоли теж нема. Це що картоплю вивозять, чи що я не пойму. Да, ну так і живемо.